Ви знаєте, я підготував на сьогодні три різні промови, і несподівано для мене, та, яка вийшла, вона потребуватиме цієї трошки дивної конструкції, до якої я трошки не звик. Я хочу привітатись. Мене звати Віталій Дейнега, фонд «Повернись живим». В цій аудиторії зараз присутні дуже різні категорії людей. Тут присутні люди, які допомагають армії, тут присутні діючі військові, ветерани війни, політики першої величини. Але цю промову я хочу адресувати своїм колегам-волонтерам. Я хочу розказати вам про чотири, як на мене, дуже важливі речі. Перша з них – це час. Час з усіх показників – це він найменш еластичний. Його не можна поставити на паузу, його не можна повернути назад. Але час можна виграти. Іноді для того, щоб виграти час, потрібно порушувати правила. Згідно бойового статуту, артилеристи не можуть зберігати споряджені снаряди біля своїх гармат. Але в 2014 році і в 2015-му під час подій у Дебальцево такі снаряди лежали насипом. Це було грубе порушення статуту, автори статуту вважали, що така поведінка небезпечна. Але цим вигравався час. Час, за який ми могли уражати вогневі засоби супротивника. І це було того варте. Так само вигравали час і ми. Для цього нам теж доводилося ризикувати. Справа в тому, що в 2014 році тепловізори, якими відомий наш фонд, вони були поза законом, як засоби подвійного призначення. Я мовчу зараз про порох, кулі, капсулі і багато інших речей, які ми та інші волонтери теж купували і віддавали армію. І тоді, в 2014 році, для мене був дуже важливим, постало переді мною питання. Я сам собі задав питання, чи готовий я сісти до в'язниці за те, чим я займаюся. І відповідь на це питання, вона полегшила моє подальше життя, і вона звільнила мені час. Друге, про що я хочу з вами поговорити, це люди. Знаєте, ми дуже багато знаємо відомих волонтерських організацій. Але на моє глибоке переконання, головними тими, хто створив феномен, який цікавляться зараз всі країни світу, який називається українське військове волонтерство, його створили різні дрібні групи маленьких волонтерів з усіх регіонів, які спілкувались на різних мовах, які мають різні релігії, які абсолютно, це абсолютно різні, незнайомі з собою люди. Багато з вас знає, що першу посилку в зону АТО наш фонд відправив в зону Луганського аеропорту. Але дуже мало з вас знає, хто її туди привіз. Наші посилки в Луганський аеропорт доставлялися луганськими волонтерами, які в окупованому Луганську їх туди привозили. Я не знав цих людей особисто, але я змушений був їм довіряти. І вони жодного разу не підвели цю довіру. І, на превеликий жаль, частина з них заплатили за це власним життям. Такі волонтери були в окупованих Слов'янську, Краматорську, Луганську, Донецьку, Бахмуті, Маріуполі, Києві, Львові, Сімферополі, кругом. Кругом були люди, які збиралися, щоб допомагати і боротися з окупацією. І я вважаю, що ці тисячі людей – це і є цвіт нашого волонтерства. І я вважаю, що ми, як великі медійні організації, які в тому числі присутні зараз в цій залі, ми зобов'язані відстоювати в тому числі їхні права. Друге, що я хочу сказати про людей, я хочу сказати трошки ближче до нашого фонду. Один із наших спонсорів колись сказав мені, я вважаю, геніальну річ. Він сказав, що команда, зібрана заради проєкту, часто цінніша за сам проєкт. І я хочу звернутися до присутніх тут людей, які працюють в нашій організації. За цей час ви стали мені друзями, ви, по суті, стали мені другою сім'єю. І я хочу сказати
що найбільшим досягненням свого життя я вважаю фонд «Повернись живим», але найбільшим досягненням цього фонду я вважаю вас. Третє, про що я хочу з вами поговорити, це результати. Знаєте, час – це ресурс, який стає абсолютно беззмістовним, якщо ти його витрачаєш на пусте. Ми рятуємо час тільки заради того, щоб були результати. В цінностях нашого фонду, які формалізовані, там є дуже конкретна фраза. Яку частину свого життя ми вирішили присвятити волонтерству? Але ми хочемо витратити частину свого життя на волонтерство тільки заради того, щоб досягнути результатів. Ми маємо допомагати не тільки армії. Допомагаючи армії, ми рятуємо час. Ми маємо допомагати державі стати на ноги і звільнити окуповані на даний момент території. Четверте, про що я хочу з вами поговорити, це майбутнє. Справа в тому, що історично ми платимо дуже високу ціну за своє невміння доводити справи до кінця. В 91-му році ми здобули незалежність, але ми не здобули незалежність тут. У 2004 році ми змінили одних політиків на інших і дуже швидко відпустили, сподіваючись, що зміна людей призведе до зміни системи. У 2014 році ми отримали війну. І якщо ми зараз не виконаємо своє домашнє завдання, то четвертого шансу у нас може просто не бути. Багато з вас, я звертаюся зараз до волонтерів, за цей час стали лідерами громадської думки. Але чомусь багато з вас вважають, що це подарунок долі. Це не подарунок долі, це величезна відповідальність. І вона дана вам не назавжди. Я вважаю, що волонтери мають стати громадським контролем, і вони вже є громадським контролем, за силовими структурами і за владою. Я вважаю, що волонтери мають бути запобіжником від можливості узурпації влади в майбутньому. Я вважаю, що волонтери мають допомагати владі бути такою, як ми заслуговуємо, а не такою, як вона хоче бути. Я вважаю, що ми маємо використовувати свій вплив також для культивації цінностей в суспільстві. Тому що єдиний спосіб змінити політичний запит нації – це змінити її цінності. І маючи, кожен з нас є майданчиком, ми маємо їх не тільки транслювати, ми маємо їх уособлювати самі. Я вам сказав про чотири речі. Про час, людей, зміни і про майбутнє. Я сказав для того, щоб показати, як я бачу, особисто я зараз не натягую на себе якусь чужу роль, як я особисто бачу майбутню роль волонтерського руху. Я вважаю, що ми і далі приречені вигравати час для армії, допомагаючи їй. Завтра буде парад. Всі підрозділи, які будуть на цьому параді, всі отримували хоча б раз допомогу від волонтерів. Автомобілі «Хамві», які будуть їхати, вони були відремонтовані мобільними майстернями, які були відновлені волонтерами. Авіація, яка буде летіти в небі, частина з неї буде використовувати навігаційні планшети, які дали волонтери. Артилерія воює, використовуючи IT-системи, які зроблені волонтерами. І майже кожен солдат отримував від волонтерів, від скоб, якими скріплювалися бліндажі і моральний дух нашої армії, до таких дорогих речей, як тепловізори. Я вважаю, що унікальна роль волонтерів в тому, що армія вас поважає. Люди вам довіряють. Влада до вас дослухається. Ви можете впливати на владу. Я вважаю, що цю роль ми маємо зберегти. Але ми маємо нарешті забути за публічні сварки. Ми маємо нарешті перестати чубитись між собою. Тому що коли два волонтери
сваряться між собою, тінь падає на всіх. Я вважаю, що нам пора ставати експертами. Ставати експертами, тому що нові виклики, які стоять перед волонтерським рухом, вони значно більш складні, ніж ті, які стояли перед нами в 2014 році, в самий розгар війни. Я вважаю, що ми маємо... Ми маємо продусувати якісну аналітику. Справа в тому, що влада до нас заслухається, але питання в тому, що ми їй кажемо. Питання в тому, що відсутність якісної експертизи і аналітики в військових питаннях призводить до маніпуляцій на них. І до того, що вони, на жаль, час від часу стають заручниками політичних ігор. Тому на 4-му році війни в нас таким запізненням був прийнятий закон про національну безпеку, і тому в нас на 5-му році війни досі немає Міністерства у справах ветеранів. Я не є ідеалістом. Я не вважаю, що ми в найближчій перспективі можемо отримати ідеальну, там, чесну європейську владу. Але я вважаю, що ми можемо зробити так, щоб питання, пов'язані з безпекою нашої країни, лежали поза межами політичних дискусій. Щоб вони лежали виключно у фаховій площині. Тому що це питання виживання всіх нас. Я вважаю, що волонтери і далі мають своїм прикладом показувати і транслювати в суспільство такі цінності, як взаємодопомога, відповідальність, чесність і саморозвиток. Якщо ж говорити про свій особистий приклад, то наш фонд і далі буде допомагати армії, виграючи для неї час. Цього року ми створили два відділи. Один по роботі з державними структурами, і інший аналітичний. Наш перший аналітичний звіт готується вже 4 місяці, і він буде презентований в кінці жовтня. Він буде присвячений проблемам військового зв'язку. Я вважаю, що ми і далі маємо впливати на інформаційне поле. Ми маємо повернути в нього війну, яка зараз опинилась між прогнозом погоди і новинами спорту у вигляді сухої об'яви про те, скільки людей сьогодні загинуло. Для цього наш фонд змінить свій формат і стане в тому числі ЗМІ. Він стане інтернет-ЗМІ, першим інтернет-ЗМІ в Україні, яке пише виключно про війну і яке транслює цінності, про які я вже згадував. Я вважаю, що ми маємо зробити ще одну річ. Протягом року в нашому фонді з'явиться те, що мало з'явитися давно. У нас з'явиться ветеранський напрямок. Ми зараз шукаємо людину, яка його очолить. Ми хочемо допомагати ветеранам ставати новою елітою і новими провідниками цінностей, про які ми сказали. І щоб підкреслити ці зміни, зміни, про які я щойно сказав, ми трішечки змінимо свою візуальну складову. Я хочу остаточно звернутися до волонтерів. Як я вже сказав, я хочу уникнути будь-яких маніпуляцій. Незважаючи на те, що я обрав форму політичного спіча з трибуни, я вважаю, що ми маємо лишатися поза політикою. І я особисто обіцяю вам у неї не йти. Я хочу сказати важливу річ. Я хочу сказати, що волонтерство – це велика відповідальність. Волонтерство – це покликання. Волонтерство – це не посада, це положення в суспільстві. Вас ніхто не призначав, вас ніхто не може звільнити. Ніхто не може зруйнувати, дискредитувати чи зупинити такий феномен російсько-української війни, як військове волонтерство. Ніхто, крім вас. Я хочу сказати лише одне. Я хочу сказати, що волонтерство – це покликання. Але пам'ятайте, що це покликання закінчується в той момент, коли ви забуваєте, заради чого ви колись це починали. Дякую вам. Дякую, Віталій.